Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! But y'all want it down. I don't force much, no, but I can see over, so I washed up. Hey, what 50 at the boss? Hey, what with the sauce? Бля, чувак, я металлист, ну они охуенно. Another one in York, New York, Christ, so y'all wanna cause just because this is torture, it's torture, it's torture, but rapper trying to tell me get the torture. Добрий вечір. Добре. Місто Константинівка, Донецька область. А ви? Коль. Белгород. Я вас слухаю. Я вас слушаю, Миточка. Я ж знаю, що ви... Я вас десь бачив навіть. Що ви ведете, Да, чи то записуєте, чи то стрім, це важливо. Просто. Можем. Я вас бачу. Я знаю, що ви маєте вести файно діалог, ви вмієте. Маєте якісь цікаві питання. Що ви? Слухаю. Якщо я буду плутатись у відповідях, я переключусь, щоб не позоритися. Або навпаки, там. Може, ви будете переключати, щоб не позоритися, знаєте? Ну, сейчас начнется! Відповідайте мені, на яке питання відповідає сьомий відмінок української мови? Господи, навіщо вам знати мою мову? Ви ж, я то знаю. Треба. До речі, яке питання? Я в школі його не вчив, я знаю сьомий відмінник кличний. А яке питання, уявляєте, я не скажу. Я все життя проговорив українською, а не цікавився саме питання, як воно звучить. Клас. Треба поцікавитись. Да-да-да. Поінтересуйтесь. Поцікавлюсь, да, серйозно. Я вчився ще при Савку в школі, і було 6 відмінків. Ну, нас, м'яко кажучи, вкрали один відмінок. От. А коли повернули його, от саме формулювання питання я не змічував. Не знаю. А сковорода Обов'язково. как будет по-украински? Как будет сковорода? Сковорідка. І сковорідка, і пательня. Не-не. Чувак, ти українською і не вчи мене моєї мови, будь ласка. Сковорода, пательня. А Кажу тобі, сковорідка. І сковорідка, і пательня. То, що ти там собі в Білгороді знаєш, то можеш собі, знаєш куди, ти знаєш прекрасно. Ладно, скажи мені, це моє питання. Пилісос як буде? Хороше запитання, моя черга. Скажи, як буде вашою мовою. А як ти хочеш так діалог вести, так не буде. Ну, слушай, внимательно. Ну ти себе перед своїми глядачами виставляєш ідіотом. Навіщо? Давай моє питання відповідай. Ну, слушаю. О, нарешті. Ти ще й вміняємий, це дуже добре. Скажи, якою фразою перекладається наше слово попри? Чого? Да, у нас є слово попри. Абсолютно літературне слово. Воно у вас перекладається фразою з п'яти слів. Не знаю. Я ж не должен знати ваш язик. Як це? Ти ж мене вчив щойно зі сковорідкою. Ну. Як же ж так-то? Тут ти, знаєш, тобі коли зручно, ти знаєш мову. Коли не зручно, ти уникаєш. Да подожди. Ну ти не... Ну ти подожди, ти ж сам починаєш попри. Зачекай. Почекай, не віляй попою, а відповідай на питання, а потім своє питання. Я ж тебе объясняю, зачем ты перебиваешь. Так, Русский язык является международным. Его учат во многих блядь, не странах співай цю мира. пісню, це дитячий садок. А ваша, Я тобі зараз говорив, ваш для чого ти финский питав диалект про русского сковороду? языка не О, никто. поліз нацизм, Понимаешь? о, русська культура, нацизм, Достоєвський, вся ця срань господня полізла з тебе. В чем От, нацизм? русський В чем заканчується. нацизм? Все. Не, подожди, не убегай. Куда ты? Если что,